Так, так. І от тепер прийшов час ввести позначення зірочка. Що ж таке зірочка? Розкрити таємницю. Аж позначимо через К зірочкою множину всіх елементів А і К таких, що існує х із к, що а помножити на х дорівнює, так, неправильно сказав, вибачте, я перепрошую, щас, все правильно, але трошки неправильно. Значить, нехай к відносно операції додавання і множення, це кільце з одиниці. О, ось тепер правда. Значить, нехай К відносно операції додавання і множення – це кільце з одиниці. Тобто виконується з першого по четверте і ще додатково шосте. Так? Так от, через К зірочка позначається множина всіх елементів А і З К, таких, що існує Х, К. Що А помножити на Х дорівнює Х помножити на А і дорівнює одиниці. Ну, по суті, це К зірочка, це що таке? Це множина всіх оборотних елементів. Тобто множина всіх елементів, для яких існує обернення. Машечка зірочкою це, по суті, множина всіх оборотних елементів. Тобто це множина всіх елементів А, для яких існує елемент X, такий, що А помножити на X, дорівнює X помножити на A, дорівнює одиниці. Так от, має місце твердження, воно у нас іде під номером 6. Навіть, давайте так, це буде не твердження, а це буде... Ну ладно, хай буде по підтвердженню. Твердження 6. Твердження 6. Алгебраїчна система, значить нехай К, відносно операції додавання і множення, кільце з одиницею, тоді К зірочка відносно операції множення – це мультиплікативна група. Тоді множина К зірочка відносно операції множення утворює групу. Ну, оскільки множення – то це мультиплікативна група. Доведення. Значить, що ми маємо зробити? Ми маємо для цієї множини К зірочка перевірити виконання аксіом групи. Так? Ми маємо перевірити виконання аксіом групи. І так, перше. Беремо дорівнює два елементи А, Б і К зірочка. Що означає, що А і Б належать до К зірочка? Це означає, що існують елементи Х, Y і з К такі, що AX дорівнює XA дорівнює одиниці і BY дорівнює YB дорівнює одиниці. Правильно? Це ось умова належності елементів А і Б до множини К. Так? Тоді що ми маємо показати? Нам треба показати, що добуток А на Б також належить до К зірочка. Знак запитання. Візьму рамочку, оце те, що ми маємо довести. Коли ми доведемо, що у вас А, Б належить до К зірочка? Коли ми... Це рівносильно чому? Це рівносильно тому, що ми знайдемо елемент
з піска, правильно? Такий, що АВ умножити на Z дорівнює Z умножити на що? На добуток АВ, і це буде дорівнювати одиниці, правильно? Оце тепер треба довести. Ми маємо довести, що існує. Існує елемент Z. Так? А тепер, який елемент взяти? А що значить довести існування? Довести існування – це означає пред'явити. Правильно? Ми маємо пред'явити цей елемент. І от я його пред'являю. Я стверджую, що Z дорівнює Y помножити на X. Я стверджую, що Z дорівнює Y помножити на X. Дійсно, бачимо, що якщо AB помножити на YX, а операція множення у нас яка за аксіомою кільця? Асоціативна. Правильно? Значить, дужки я можу розставляти, як мені захочеться. А я хочу розставити дужки тут таким чином. А помножити на Б Y, а потім на X. Дорівнює. Але А дорівнює, ось тут продовжу. А, що таке Б на Y? А Б на Y дорівнює? Одиниці. А на X. Ну тому що у вас А і Б належать до К зірочка. А для них існує X і Y. Єдиниця. Всі побачили, всі зрозуміли? Значить, тоді А помножити на 1 помножити на Х. Якби ми не множили, наприклад, то знову ж таки А на 1 це буде А помножити на Х, а А помножити на Х це дорівнює чому? Одиниця. Правильно? І навпаки, якщо ми YX множимо на AB, таким же самим чином це буде Y на XA на B, це буде Y на B і буде дорівнювати одиниці. Отже, ми такий елемент Z пред'явили. А значить, звідси що впливає? Що добуток AB, що добуток AB належить до К зірочка. Значить, першу аксіому групи довели. Так? Друга аксіома групи, вона в чому полягає? Асоціативність множення. Так? Це випливає що? Очевидно, що множина К зірочка, вона є під множиною множини К. К є кільцем, де кільця асоціативність множення виконується для всіх елементів, значить і для елементів множини К зірочка. Правильно? Значить, це друга виконується тільки тому, що К зірочка під множиною множини К. Третє. Що ми маємо показати? Третя аксіома групи яка? Існування нейтрального елемента, да? Оскільки так і все з одиницею, то там нейтральний є одиниця. Як показати, що одиниця належить туди? Всім очевидно, що одиниця належить до множини К. Одиниця належить до К. Чому? Бо для одиниці існує що? X. Чому? Бо одиниця помножити на 1 дорівнює скільки? Одиниці помножити на 1, поміняли місцями ці дві одиниці. І отримали скільки? І отримали оцю одиницю. Ось вона. Значить, одиниця належить до множини К. Перепрошую, до множини К зірочка. Вибачте. Значить, одиниця належить до множини К зірочка. Ну і врешті-решт четверте. Що четверте ми маємо показати? Що для кожного елемента існує обернення. Правильно? Значить, якщо я беру А, якщо беру дорівнює А, належить до К, то звідси що впливає? Що існує Х такий, що Х він де, вибачте, А є з К зірочка.
то існує xk, який є такий, що а на x дорівнює x на a дорівнює 1. Правильно? Але дивіться, що я можу зробити? Я ось тут можу поміняти місцями а і оцей запис. Наше звісно, що впливає, що xa дорівнює ax і дорівнює одиниці. Правильно? Елемент а належить до k зірочка, а значить елемент а належить до k. Правильно? А що це означає? А це означає, що елемент x належить куди? До k зірочка за означенням. За означенням елемент x належить до k зірочка. Тому що для нього існує який елемент? А, який належить до К, що Х на А дорівнює А на Х, дорівнює одиниці. Наша четверта аксіома групи також виконується. Отже, твердження 6 ми довели. Твердження 6 ми довели. Значить, і означення. Множина К зірочка називається мультиплікативною групою кільця. Множина К зірочка називається мультиплікативною групою кільця. Множина К зірочка називається мультиплікативною групою кільця. Значить, цим пояснюється, ну і за самим означенням, це що таке? Це множина всіх оборотних елементів, тобто всіх тих елементів, які мають обернення. Тому Q зірочка, це що таке? Це Q без нуля, тільки нуль не має оберненого елемента, да? R зірочка, це що таке? R без нуля, тому що лише нуль не має оберненого елемента. А Z зірочка складається лише з одиниці і мінус одиниці, тому що лише ці елементи, множині цілих чисел, мають обернення. Обернене до одиниці буде одиниця, обернене до мінус одиниці буде мінус одиниця. Да? А от, наприклад, двійка туди вже не належить, тому що обернене до двійки буде одна друга, це не є цілим числом. Зрозуміло? Тепер дивіться, от ми там розглядали приклад, що у вас вийшло. Множина Z4 зірочка складається з яких елементів? Один з рискою і три з рискою. Лише ці елементи мають обернені в кільці Z4. Тобто це становить у вас мультиплікативну групу кільця Z4.